Дитячі садочки закривають на місяць. Вже у липні в Вінниці працюватимуть лише 8 дошкільних закладів, решта, 44, стають на ремонт. Така практика в місті існує вже 4 роки. В департаменті освіти кажуть – зручно. В чому зручність і куди батькам подіти дітлахів – розповідаємо прямо зараз. Богдан добре знає, невдовзі він ходитиме до іншого садочку, а його рідний казочка закриється. Коли місяць один пройде, закінчиться ремонт і всі діти повернуться сюди, в цей садочок. Про те, що на місяць приїдуть з 5 в 29 садок, діти знають від вихователів. Бо в нас буде ремонт. До переїзду у дівчинки вже все готове. У мене посмішка. Практика по черзі закривати влітку дитсадки на ремонт і залишати лише резервні у Вінниці існує 4 роки. У департаменті освіти кажуть, це зручно. І ремонт якісніший, і здоров'ю дітей не шкодить. Нам потрібно зробити ремонт приміщень загального користування. Це наші харчоблоки, це актові зали, місця, там, де діти одночасно займаються з різних груп. Потрібно зробити ремонт і для того, щоб забезпечити здоров'я, в першу чергу, наших маленьких мешканців, для цього ми його проводимо саме таким чином літній період роботи дошкільних навчальних закладів в липні місяці. Цього року у липні 44 вінницькі садочки стануть на ремонт. Працюватимуть лише 8. В департаменті освіти певні, їх вистачить. Кількість дітей, які не підуть на літні канікули, з'ясовували, опитавши батьків. Так, наприклад, в центрі буде працювати у нас 24-й садочок, центр і Вишенька буде працювати 30-й, на Вишеньці буде працювати 45-й і 57-й садочок, на Київській 47-й, Замостя – це 50-й, 29-й, і на Тяжилові Карла Маркса – це 16-й садочок. Заздалегідь готують до переїзду і саму дітвору. В першу чергу – морально. Вихователі казочки такий досвід мають. Торік чергували вони і приймали до себе дітей з інших установ. Кажуть, було важко, особливо в перші дні знайомства з малечою та батьками, але водночас весело і повчально. Аби дітям сподобалось, старались з усіх сил. Та так, що потім прощатися не хотілось. У нас перший день, коли ми приймали діток, то у нас зустрічали клоуни, все було весело, була спеціальна програма підготовлена педагогами. Педагоги гарно попрацювали. Батьки необхідність тимчасових змін розуміють і навіть оцінюють їх як турботу про своїх чад. Моє ставлення позитивне, так як я знаю, що в цей період відбувається багато процедур по оздоровленню, багато розваг, і дитина буде з цікавістю ходити в цей садочок. Аби потрапити у резервні садочки за місцем проживання, батькам достатньо написати заяву у своєму закладі. Решту документів та медичних довідок підготує його персонал. Наші медсестри спілкуються з медсестрою, наприклад, 29-го садочку, туди, куди йдуть наші діти. Передаємо медичні документи особисто в руки адміністрації дошкільного закладу номер 29, заяву батьків. Ми пишемо з свого боку, як керівники, накази про переведення тимчасово дітей до 29-го садочка на цих 29 днів. І все. Нині майже 2000 заяв написали батьки на літнє оздоровлення малюків в дитсадках, які чергуватимуть в липні. Олена Гук, Вадим Інджиєвський, телеканал «Віта».